Складно розуміти англійську мову, там 5 годин спілкуватися англійською, але такий шлях, і треба в це вчитися. You must learn. Тому зараз ми будемо говорити, це буде більш цікаво, бо ми будемо говорити на складну тему під час війни. Наша панельна дискусія буде об'єднувати Youth Social Impact, зміни, соціальні зміни в молоді, в Україні, в цілому. І у мене є тут великий список людей, але я бачу більше людей, про яких буде цікаво послухати думку, що треба робити для того, щоб змінювати, тримати під час війни цей складний виклик і з ним боротися. Я би хотів запросити тут багато людей. Перше, це наш амбасадор вуличних культур в Верховній Раді Олександр Санченко, співголова молодіжної ради президента України і гарна людина, який створив закон про молодь та пушить цю історію на хай-левелі, і разом ми, як члени молодіжної ради, рухаємо цю історію максимально вперед. Наступного хотів би запросити Марченка Женю з Полтави. Так, нам цікаво почути твій кейс. Так, про Полтаву, про все. Женя займається, просуває екстремальні вуличні культури в Полтаві і розвиває цю історію. Це, ну, в Полтаві зараз цікавий регіон, типа дуже все складно. Ось, далі хотів би запросити Надю з Миколаєва. Да, Надя, сідай. Надя займається стріт-денс і розвиває вуличні танці на півдні, Одеса, Миколаїв. Далі хотів би запросити Віку, місто Рівне, займається розвитком вуличних культур, також в місті Рівне. Павло Ігначенко, Street Culture Охтирка. Нам ще потрібні будуть стільці, будь ласка, якщо можна. Да, ми сьогодні поговоримо. А от ви зможете, в принципі, отак оці... Такий сьоркл вообще зробили. Так, так, також у нас сьогодні в гостях наш соулмейт Юра з Пікслабу, Юрчик. Дизайн, медіа, мережа твори. Також хотілося б запросити Вітя, керівник Urban Campus, Street Culture, співзасновник. Також хотілося б запросити Євгена з Кропивницький, теж займається молоддю. Тобто у нас буде різна аудиторія, та, і ми про це будемо говорити максимально відкрито, і як то зможемо зробити. І я думаю, що якраз Вадим Курилюк, місто Луцьк, займається давно молоддю. Ми будемо разом створювати Street Culture Movement в Луцьку, тому це теж супер-мега важливо. Тобто ми зараз поговоримо півгодини на тему соціальних змін в молоді, і потім переключимось плавно, у нас з'являться нові спікери про Street Culture Olympics, скейтбординг, BMX, баскетбол 3x3, паркур, ну, все, що проходить через Олімпік, хочемо про це поговорити. У нас йде онлайн-стрім, нас будуть дивитися більше людей, ніж зараз у нас є, але це цікаво, щоб всі чейнджмейкери і всі займаються молодіжною роботою. І перше питання саме, напевно, складне, як то, ну, ми подивилися сьогодні, ви побачили дуже багато різних платформ, які схожі між собою, у кожного є своя історія, і всі хочуть бути в чомусь кращими, і усіх, типа, оцей різні меседжі в цілому, та? В Україні зараз інший порядок вообще справ. Да, і ми не знаємо, чи буде завтра. І ми живемо одним днем. Типу, у нас є молодіжна політика, молодіжний рух там, вуличних культур, воно на перехресті. Стрітспорт, креативна індустрія, медіа, дизайн, різні, ну, волонтерство, це все, що нас об'єднує, але завтра може не бути. Тому і тут дуже важливо, типу, тримати цей баланс. І
Ми є в різних спільнотах, і міські ради, і державні адміністрації, і Верховна Рада, і Офіс Президента, і різні вообще ГО, бренди, агенції, це все, типа, цим займаються. Тобто у нас дуже широке коло, і зараз це має бути на слуху, бо зараз фундації підтримують молодіжну політику, молодіжні рухи і т.д. Тому давайте так по черзі, хто готовий перший сказати, як нам далі, як розвивати, як створювати цей Youth Social Impact, тримати його там кожен день. І прогнозувати складно, але хотілося б бути більш подумати наперед і жити не сьогоднішнім днем, а намагатися трошки подивитися вперед. Давай з тебе почнемо, Оксана. Давай, у нас є, як це, звичка казати про якісь процесні речі. У мене по процесу є пропозиція, якщо хтось гарно знає англійську, впевнений, що Густаву було б цікаво, якщо б хтось на ухо міг little translate, то що ми будемо казати. Я думаю, що це буде цінно, ну, з собою на організаційно. Друге, я би пропонував, якщо у нас є півгодини, то можливо, чи годину. Можливо, якийсь час тоді проговорить про зараз і про майбутнє. Або одразу, не знаю. Просто мені здається, що я це таке. Що треба, просто нас багато, да. Нас не подавати. І, типу, розумієш... Фальсифікація, ні. Та. Ні, брехні. Окей, давайте тоді я не багато займу часу і почну. На останній зустрічі з ЮНІСЕФ, яка у нас була 3 дні чи 4 дні тому, вони презентували такий, у них це називається investment case. Умовно кажучи, якщо вкласти якісь гроші в молодіжну політику, скільки воно принесе назад грошей в 2030 році, в 2050 році. От, на що ми, звичайно, з нашим колегою, знайомим заступником міністра сказали, що у нас є зараз жарт, мем такий ходить, HR питає, а ким ви себе бачите через 5 днів? От, що реалії такі, що, як, ну, і ми дали фідбек, що, напевно, 2030 рік – це хорошо, але нам треба якось заземляти зараз. Тому я думаю, що чому я так про те, що нам думати треба і про зараз, і про довгостроково. Якщо про зараз, то я думаю, що і вуличні культури, і історії, яким ви займаєтесь, вони розружають менталочку людей. І це дуже важливо, щоб ми промотували це, і mental health точно і є, і буде проблемою, з якою треба буде працювати. З іншої сторони, наприклад, Ізраїль дивиться на спорт більш пріоритетно, це підвищення обороноздатності. Тому спортивні активності можна розглядати не тільки як просто там mental health історія, в тому числі, чому вони підтримують там скейтбординг. Є людина, яка досліджувала цю історію, бо там людина багато пробігає, більше, ніж просто людина так бігала. Тому тут прям тут і зараз є іще такий смисл, ну, для мене з точки зору там overview політики. Довгостроково ж у нас все буде складно по простій причині. У нас і до війни була демографічна яма. Тобто кількість людей, які, по ідеї, будуть економічно активними, щоб забезпечувати економіку, і старших людей набагато більше, з тим, що чоловіки в більшій частині, жінки також віддають своє життя on front line, просто шелін від цих підарів. Частина людей виїхала і не повернеться, тому я би так, напевно, то, що я хочу сказати, якщо потім залишиться час, я більше про це скажу. На наших плечах тих людей, хто залишається тут, потім буде історія, як створити більше мотивації молодих людей бути тут і залишатися тут, бо після нашої перемоги, яка неодмінна буде, кількість грошей, які нам будуть давати, вона зменшиться. І економічно нам треба буде, як країні, вигрібти. Молодь є ядром економічним. І, відповідно, те, що ви створюєте, ми створюємо, буду себе теж до цього додавати. Хоча, ну, звичайно, що більше моя робота зараз нормотворча, писати закони, там інші історії. Але це точно те, що додає додаткову мотивацію, гарне таке слово, feeling of belonging. Тобто відчуття, там ті люди, які тут створюють щось, вони відчувають, що вони
долучаються до чогось, приймають участь. І я думаю, що оце найсильніші дві участі: feeling of belonging і participation. Це те, що буде давати нематеріальний мотиватор бути тут і пов'язати своє майбутнє з Україною навіть після нашої перемоги, коли відкриються кордони і виїхати буде набагато легше. Тому я би, напевно, такий градус якийсь би додав, але на цьому, напевно, зупинюся, передам далі слово. Дякую. Да, я би хотів почути Пашу. Павло Сахтирки, да, маленьке місто, складні виклики і реалії дуже... Які реалії? Та реалії, як у всіх, десь більше, десь менше. Коли мене питають, як у вас, то я можу сказати, що все відносно. Відносно Львова у нас жарко. Відносно, там, я не знаю, Авдіївки у нас, ну, як би, не жарко. Поэтому, але при цьому всьому я хочу додати до слів до того, що було сказано, що, ну, трошки заземлитись на сьогодні і може навіть трошки пригадати вчора, тому що якщо ми говоримо про молодь, молодь почала цю втрачати таку історію з комунікацією з усім, ще там з часів коронавіруса, з часів там якоїсь удаленки і всього прочого. І тут, ну, важливо додати про те, що в усі часи завжди молодь це була рушійна сила всього, якби, ну, саме така активна частина. І питання навіть в часи війни про те, як, наскільки досвідчена ця молодь, це питання про освіту, про те, що Єгор презентував. Да? Якщо ми не будемо працювати сьогодні з молоддю, якщо ми сьогодні не будемо говорити з ними про якісь цінності і вибудовувати сучасну українську культуру, мені, на жаль, дуже мене коробить, коли слово «українська культура» у людей асоціюється там з вишиванкою, бандурою і Тарасом Григоровичем в шубі. Да? Це, звісно, частина української культури, але Україна – це жива країна, яка розвивається. В Україні є сучасний скейтбординг, в Україні є сучасна музика, яку ми теж можемо презентувати світу. Да? Це про сучасність. І я хочу сказати, що там 3-4 роки тому в Охтирці, ну, як би, не існувало там нічого, крім бажання молоді збиратись, кататись там на скейтах, десь малювати графіті. Але якщо цим займатись, і це має системно бути, да, ми не можемо планувати там на 10, на 20 років, але ми хоча б в рамках того, що ми можемо, якщо ми будемо це робити системно, не просто там раз провели фестиваль якийсь, там прийшов хтось, зробив і все, ні. Це має вибудовуватись ком'юніті. Ком'юніті, на жаль, не вибудується за один фестиваль. Я думаю, що всім присутнім це якби зрозуміло. Подальшому це ком'юніті, те, про що ми говоримо, наскільки це там можна пояснити там партнерам, да, фундаціям, як це матеріалізувати. Тому що ком'юніті, вона сьогодні є, завтра вони розійшлись в абсолютно різних напрямках, але цей зв'язок, який будувався на спільних інтересах, він залишається. І тобто ця підтримка і в, можливо, якихось економічних їх справах далі вона буде корисна. Це друге, да, наскільки я розумію. Третє – це про менталку. Ми в 23-му році за підтримки USAID провели фестиваль вуличних культур в Охтирці, щоб ви розуміли, як би, масштаб всього цього, 60 кілометрів до кордону з Росії. У нас відбувається фестиваль вуличних культур, на який приїхали люди зі Львова, з Києва, там, з Кременчуга. Нам вдалося їх змотивувати і пояснити їм, щоб вони приїхали, і чому це важливо. І коли я передивляюсь фотографії, відео з фестиваля, для мене дуже важливо бачити хлопців, які приїхали з гарячих точок, приїхали, хтось відпросився в відпуск, хтось там на вихідних, хтось на больничному, але я бачу, як вони посміхаються. І коли вони мені підходять і кажуть, блін, старік, дякую тобі, що ти зробив, я хоч трохи розгрузився, то для мене це одна із найважливіших складових. І коли кажуть, там, на часі культура, не на часі, але давайте будемо відверті, що культура – це не про малюнки, не про музику і не про кращий фінт на скейтборді. Культура – це те, що ми несемо світу, і те, як ми сприймаємо цей світ. І тому, мені здається, можна частково, прямо або посередковано сказати, що ця війна і за культуру. І 300 років ми воювали з цим сусідом саме за культуру. Тому питання, будувати майбутнє, да, мабуть, ну, хочеться його планувати, нам всім хочеться. Наскільки це можливо, ну, я не знаю, але я знаю, що
ми, як українці, як нація, ми не можемо нічого не робити. І з банального приземленого такого прикладу, я просто при фіналі, роблячи зараз, відновлюючи студію, яка постраждала від, скажімо так, авіабомбардувань у 22-му році, я от ловлю себе на думки, а чи буде ця студія завтра? Але я потім додаю собі другу думку, але я сьогодні не можу просто сидіти. Тому, мені здається, десь така філософія має бути. І дякую всім присутнім, причетним за те, що ми отак от з вами. І саме велика подяка Збройним силам України за те, що ми маємо таку можливість. Дякую. Дякую, Павло. Нагадаю ще раз питання, щоб ми так... Типа, буду модерувати, зупиняти, додавати. Тобто, що є сьогодні і чи завтра буде, як ви бачите, післязавтра, може, післязавтра, і що ми там можемо подивитися. Але, типа, вокальні питання, ще от до тебе останнє, так, щоб ти теж показав, розказав, бо це маленьке місто, там, типу, люди довго не затримуються, закінчується школа і, типу, поки Суми, Харків і т.д. Як зараз це працює? Дивись, зараз взагалі все працює так, що, ну, на жаль, дуже багато людей просто не виходять із дому, і це є проблема. Якби, ну, не мені судить. По-друге, питання, чому люди уїжджають? І якщо ми представники вуличних культур, креативних індустрій, люди не можуть себе реалізувати. Ну, ти там, наприклад, там, дизайнер, да, там, веб-дизайнер. Куди ти в Охтирці підеш на роботу? Окей, ти можеш піти в там, художню школу, але ти розумієш, що на фрілансі, на тому же Behance, ти заробиш більше, ніж зарплата в художній школі. А вимоги з тебе по цій радянській образовательній системі, вони будуть просто бешені. Тому люди, звісно, переїжджають для того, щоб реалізувати себе. Одна із можливостей залишити людей в маленьких містах – це створити попит на їх можливості. Ну, що відрізняє, да, там? Великий город від маленького, бо ти можеш себе реалізувати. І якщо ми дамо людям цю можливість, то мені здається, це буде одним із таких важливих рішень для того, щоб вони там залишились. Ну, ти відеооператор, да? Але, ну, якби за 3 закази за рік ти, ну, не зможеш себе реалізувати. Але чим більше буде заходів, подій, чим більше буде попита на те, щоб ця людина отримувала роботу, тим краще. І ще дуже важливо, це така вже... Локальна історія, ми маємо всі підтримувати локальні крафти і підприємства, локальних там, майстрів і тому інше. Тому що гроші залишають, ну, це може невеликі гроші там в рамках якогось нашого міста, але люди отримують зарплату, люди завтра йдуть, дають комусь другому зарплату і прибуток, і так це працює. І ще дуже важливо створювати якісь, хай це будуть не державні, але заклади освіти. Людина може приїхати куди завгодно, якщо у неї є мета. Вона хоче отримувати, там, я не знаю, стати там, інженером якимось класним, звукоінженером. Вона, і якщо вона знає, що там класні є викладачі, вона поїде туди вчитись. Тим більше зараз все так глобалізовано, що ти можеш, сидячи в Охтирці, в якомусь своєму часному уютному доміку, працювати і, ну, і кайфувати. Понімаєш? Вийти на огород, зробити собі свіжий салат, сидячи на веранді. Ну, я умовно про якесь там майбутнє, да, більш спокійне. А це такі ось важливі ресурси, які ми можемо задіяти. Ну, і ти вважаєш, що це, типу, може зупинити молодь виїжджати навіть в сусідні області, залишатися саме в такому маленькому місті. От тут питання... Дивись, зупинити молодь, слово виїжджати і їздити, отут головне не путати. Молодь... Виїжджати, я маю на увазі збирати речі, так. І міграція... Ну, так маленькі. Вони виїжджають за освітою і за роботою. Ти спитаєш зараз у когось, а чому ти переїхав в Київ? Ну, на роботу. Або та учитися, поїхав, остався. Тебе ж, ну, перспектива реалізувати себе. Якщо там питання, він може з'їздити на вікенд, на вечірку, може з'їздити на концерт і приїхати. Це тим більше зараз історія з логістикою, ну, зовсім не складна. Окей, дякую, Павло. Дякую. Переходимо до Львова. Юра Бакай. Людина Юрчик круто десь на поряд около вуличної культури займається дизайном, керує Пікслабом, унікальний насправді простір. Якщо буде завтра час, з'їздить тут неподалік. Дизайн, ну, ми ще про це окремо поговоримо, але в цілому, типу, таке ж питання: Львів, кордон,
Куди? Куди далі? Далі Львова вже тільки Закарпаття на відпочинок, типу. Що, на, що там завтра? Що там може далі? І як ти вважаєш взагалі це як з цим жити? Ну, типу, за завтра взагалі історія складна, типу, дуже важко щось сказати і прогнозувати, та? Тут, типу, прикольна штука, як ти бачиш себе за 5 днів, та? Ну, я десь так само живу в режимі оцих, типу, бачити себе десь за, хоча б за день, та? Але історія в тому, що треба все одно цю всю штуку, типу, рухати, і, ну, типу, і не зупинятися, та? Ну, по моєму досвіді, наприклад, з виїздом за кордон, взагалі історія така, ну, знову ж таки, особисто мій суб'єктивний досвід, чим більше я подорожував, тим більше я розумів, що тут, типа, саме краще, та, що я би, напевно, не, ну, ніде не хотів жити, крім України, та, ну, бо плюс є оце розуміння ментального якогось відношення. Мені здається, все-таки, що оцей відтік молоді, це є таке більше тимчасове явище, та, ну, по-любому війна закінчиться, ми переможемо, і нам якраз треба робити оце, будувати таке сильне підґрунтя для того, щоб люди хотіли сюди повертатися. Та? Наприклад, знову ж таки, як приклад, ми робили. А, тут історія була, що всі завжди кажуть, знаєте, типу, Львів креативне місто. А ми, коротше, дійшли, що Львів це типу креативне місто без креативних людей чомусь. Якось так склалося. Ми досить, ну, там, по одному проєкту аналізували. Але знову ж таки момент, просто коли ніхто нічого не робить, здається, що нічого і не відбувається. Та? Тобто, що люди якби не цікавляться якимись такими історіями. Так само, наприклад, на прикладі дизайну був момент, що ми минулого року робили конференцію, та? І ми не такі, ну, типа, хоч би там 200 типа, людей прийшло, ну там 300, вообще максимум, було би прям круто. І ми зробили, і її відвідували, там, типу, 1500 було приблизно в офлайні, і ми ще на кейсі транслювали, грубо кажучи, і ще по Україні дивилися приблизно там в режимі онлайн, ну, ще десь 1000 людей. І це показує, що, типу, якщо ти щось робиш, якщо ти пушиш ці, типу, ці всі процеси, та, люди починають до тебе підтягуватися. І так воно, оця спільнота починає потихеньку вибудовуватися, і вона починає, типу, якби, скажімо так, типу, нашаровуватися, та, і робиться сильнішою. І, ну, там, до того такого великого заходу не було, а тепер, типу, він же є, він же буде, знову ж таки, також, типу, щорічним, і, там, ми хочемо його весь час, ну, грубо кажучи, покращувати. І це показує, якщо ти починаєш щось робити, та, типу, виявляється, що дуже багато людей є, скажімо, твоїх однодумців в якомусь, в цьому певному напрямку. Та, і це дуже важливо. І, знаєте, як казав Франко, та, нам потрібно лупати цю скалу і, скажімо, рухатися вперед, бо, ну, типу, ми не можемо стояти, типу, на місці. Ось, якось так, якщо добре. А скажи таке питання, от, типу, ну, локал, Галичина, Львів, Захід, типу, соблазн великий, типу, ну, відкриється кордон, типу, для тих, хто 18+, вони, типу, будуть, знаєш, готові на чемоданах, але як тільки вони заїдуть десь там в Польщу або там в Угорщину, десь куди, поживуть, як ти кажеш, там півгодини, да, там, і скажуть, та ні, що не качає мене ця угорська мова, або там ще щось, типу, і т.д. і т.п. Як оцей момент, ну просто соблазн дуже великий, типу, нереально великий соблазн, типу, я думаю, що коли закінчиться війна, відкриється цей кордон, і не буде оцього правила, типу, виїзду, всі будуть користатися, як, ну, створювати умови, окей, але не всі це, ну, типу, там вже створені умови. Їдеш на роботу, в оренду квартиру і погнала. Все, і далі там, типу, будуєш, що треба таке зробити, щоб, типу, цей соблазн, типу, мінімізувати. Дати їм виїхати, і хай почекають і повернуться, чи що? Дивіться, мені здається, взагалі, що люди, насправді, які виїжджають, вони, я не знаю, чи зараз правильно скажу, але вони контентно живуть Україною. Тобто, ну, вони живуть, типу, в середовищі України, та? Тобто, типу, новини, всякі там канальчики, там, чи ютубчик, чи що, вони, типу, черпають інформацію, ну, якби, з України, та? І, відповідно, якщо вони будуть бачити, що ми будуємо, зараз прозвучить, типу, архібанальну цю історію, типу, що ми будуємо Європу, та, тоді вони зрозуміють, що, ну, типу, якби, ідеальна історія така, що не було би кордонів, та, щоб ми так само жили, і так само, як європейці. І якраз чим більше ми це все пушимо, чим більше ми рухаємося, ми тим більше, зараз тут думаю, як це правильно сказати,
Знову ж таки, банально. Тим більше ми стаємо тією самою Європою, та? І люди захочуть все одно сюди повернутися. Ясно, що, якщо, знаєте, якщо тут буде, грубо кажучи, поле, нічого не буде розвиватися, нічого не буде рухатися, та? Типу, то в них, наоборот, буде більше типу, цього соблазну, скажімо так, відповідно залишатися там. Окей, зрозуміло, дякую. Перекидуємося на схід. Ні, на схід. Ми на схід до Полтави, а потім в свій час треба, щоб баланс, знаєш, типу, баланс. Типа є три реальності. Нуль, Харків, це плюс-мінус відчуття. Типу, Київ, кожен день обстріли і несеться космос, типу, але життя ділове. І є схід, захід. Та? І, типу, ну, Львів просто самий активний з заходу. Да? Ну, коротше, а є Полтава, типу, якраз от, типу, Ахтирка, Полтава, Харків, все типу, навколо зараз. От, як у Полтаві мислять? Про вчора думають? Чи як у вас? Та як у нас? У нас у все чудово. Парки відкриваються, ну камон. Так, да, от я хотів за це сказати, що ну, ясно, що два роки тому розвиток вуличних культур ну, у нас зупинився на якийсь час, да? Але ну, от я хочу додати, що не треба стояти на місці, треба кудись розвиватись, і війна триває, і вона буде тривати. І от зараз у нас вигнали цього нашого мера, якого двічі вже виганяли, прийшла знову. Наче нормальна людина, і ми дожали міську владу, нам побудували другий скейт-парк. Ну, точніше, буде сказати, що він був закуплений ще до ковіда, але якби ці всі політичні чвари не давали можливість його встановити, і зараз його нарешті поставили. І я вважаю, що це дуже класний кейс зараз під час війни, ну, про те, що от, да, там ракети літають не так далеко від нас, а у нас поставили скейт-парк, і ну, ми не зупиняємось, і працюємо далі. У Тимура, який сьогодні проспав весь день, діти в брейкданс-школу приходять, він теж розвивається, і мені здається, що це круто, і от, ну, треба... Мені подобається кататись на велику, я на ньому катаюсь, і не дивлячись ні на що, на тривоги, не тривоги, і мені здається, що кожен із нас повинен так само, як лупати свою скалу, да, всі ми займаємось чимось з вуличних культур, і, ну, і так далі, і треба ну, як розвиватись. От така штука. Да. Зрозуміло. А скажи, ну, от, типу, Полтава стала, в принципі, приймала ну, ВПО багато. Да, типу, стала Полтава більше, типу, поїхали люди назад додому. Да, більшість і ну, типу, це перше, поїхали чи назад, типу, ну, потусили, так відпочили обратно, або типу далі кудись. Чи ну, ти просто Полтава була або зупинкою назад, або зупинкою вперед. Ну, я не знаю, але я думаю, що більшість людей повернулися до себе додому. У нас було так само з Ахтирки багато ВПО, ну, і з Харкова, якби теж ясна річ. І ті, з ким я спілкувався, хлопці з уродів, ну, хто знає той, да? Знає таких чуваків БМХ з Харкова, вони повернулись всі додому, ніхто не поїхав кудись далі. От, і так само з Ахтирки знав пару людей, вони теж повернулись до себе додому, тобто Полтава стала таким перевалочним пунктом і повернулись назад, ніхто не поїхав. Ну, може, хтось поїхав, але... А з Полтави багато виїхало? Ну, насправді ні. По відчуттях небагато. Я думаю, що ну, трошки поїхало, але в цілому, враховуючи тих людей з Харкова, з інших міст, там з Дніпра ще до нас приїжджали, я думаю, що Полтава зараз по населенню десь така сама, як була до початку повномасштабного вторгнення. Ну, враховуючи всі плюси-мінуси, хто виїхав, хто приїхав. Дякую, Жек. Добре, тоді перенесемось в Миколаїв, бо Миколаїв теж... Це взагалі інша реальність знаходиться між біля Херсона, який кожен день просто обстрілюють і т.д. і т.п. І проблеми з водою, проблеми з... ну, багато проблем, як і всюди, але цікаво, як чим живе Південь та як тут, типу. Так, проблем дуже багато. Ну, вода, напевно, те, ну, саме найменше, що може бути. Ми до цього звикли. Там були обстріли, хтось виїжджав, я сама виїхала до Болгарії і повернулася, але такі свої висновки зробила і дивлюсь вперед.
Насамперед, зараз в Миколаєві дуже велика проблема, що в нас немає кадрів. Дуже багато людей роз'їхалося, дуже багато хлопців, просто особливо тим, кому... Особливо тим, кому там виповнилося 17 років, але в них був такий реально крутий шлях, вони досягли, ну, там, до свого 18-річчя, так, ну, скажімо, ну, добрячих таких висот, вони виїхали, зараз подорожують, хтось у Німеччині, хтось у Польщі, ось, і, ну, це велика проблема. Ті студії, які відкрилися в Миколаєві, це студії, які 10+. Молодь, яка відкривалася там і мала досвід 2-3 роки, то, ну, їх, ну, напевно, може одна якась відкрилась. Зараз функціонує 6 студій. Тренери, тобто, ну, я керівник. І для того, щоб моя студія функціонувала, я не можу зараз, немає кадрів, я стою сама, в мене там 6 складів, дуже добре все з наборами, все круто. Проблема така, ну, це не мій погляд. Діти не соціалізовані взагалі, малеча. Тобто, якщо ми кажемо про розвиток, якщо ми кажемо про те, щоб люди затримувалися в Україні, їх потрібно ростити вже в таких умовах, ну, в таких реаліях, які бачимо ми. В яких реаліях ми розвиваємося і чого ми хочемо досягти. І, ну, Миколаїв дуже сильне місто, і не зупиняються люди. Тобто ти зранку в новинах, потім раз там відключився, пішов, десь кави попив. Так, ага, в тебе, на тебе, ну, на тобі дуже велика відповідальність, ти виховуєш дітей. І зараз дуже багато людей почали все спочатку, тобто з 6 років, з 4 років. Але повертаюся назад до своєї думки. Діти від 4 до 8 років взагалі, ну, більшість, вони не розуміють, що таке спілкування. В них не було дитсадків, тому що був карантин. Потім прибила, просто добила війна, і діти, мій син в 4 класі, він, ну, там трохи ходив в школу, так, ну, перший клас. Все останнє ми сидимо за компом, він вже, коротше, просто відмовляється, і його не цікавить. Не цікавить, там, ну, типу, тусовки якісь є, там, два друга, але все одно він тренується. Ті, хто хочуть, і ті батьки, які розуміють цю проблему, вони, ну, дітей своїх водять. Але виховувати їх до 8 років дуже складно. І мова зараз йде не про танці, мова йде, напевно, про любов, соціалізацію і втягнення дитини з маленького в культуру. Я завжди казала, що, ну, гарний тренер, ну, такий вже зі стажем, він повинен влюбляти в це діло. Займається він в тебе, чи займається він там кудись пішов, він захотів там себе спробувати в іншому, хоч, я не знаю, хоч на гітарі грати. Ну, це розвиток. Гітаристи є. Ось, тому мій такий заклик не зупинятися, виховувати. В мене одна дитина, але я, чесно, я дуже люблю свою справу, дуже люблю і спілкування з дітьми, менше, напевно, спілкування з їх батьками, але ситуація зараз змінила дуже багато. Ну, адекватні дорослі люди, вони прям, ну, вони за любий кіпіш, чесно. Тобто, ну, не... немає такого, як раніше. Переоцінка така сталася, що батьки, ну, вони цінять. Вони приходять, і треба там не 3 рази, 5 раз на тиждень прийти. Приходять. Виїзди, живемо ми, і я вчу, ну, не те, що вчу, а намагаюсь якось донести, що жити треба сьогодні. І, ну, заклик не зупинятися, ростити молодь, здорову молодь, і фізично, і психічно. Ну, проблем багато, але я знаю, що ми впораємося. Південь дуже сильний.
Дякую. Потужно, потужно. Добре, переміщуємося в Харківський Львів, як то кажуть. В Харківський Львів. Дякую. Да, підтримка Віктору. Thank you. Дякую, Ігор. Віктор, взагалі, у нього розпланований весь рік вже, він може розказати. Дякую, що як ти думаєш, дав мені слово. Давай, да, задавай. Ласка, поки не сяв, задавай. Несів мікрофон. Мікрофон? Та, що, питання таке саме. Що завтра? Там, чи ти про вчора думаєш ще? І про вчора, і про завтра, і про сьогодні. І моя думка така, що хто залишився в Україні, той реальний герой. І дякую ЗСУ, що нас захищають. І це реально, але наша задача думати про молодь, наша задача розвивати такі простори, в якому ми зараз знаходимось, і покращувати його роботу. Я би бачив би в майбутньому це оптимізація роботи такого великого приміщення і, наприклад, комунальні установи і роботи з бізнесом, як це правильно робити, щоб це можливо було б зробити, тому що зараз це неможливо, щоб комунальна установа приймала якісь кошти від бізнесу або взагалі надавала в оренду щось. Другий момент, щоб все це було по закону, правильно і з усіма легальними, як то кажуть, правами. Ось. А думка з приводу того, щоб молодь не їхала, для молоді треба створювати реально умови, от такі, як ми маємо тут. Тобто, щоб молодь себе відчувала частиною цього місця, міста, частиною спільноти, щоб вона, щоб у неї було багато вибору, чим займатися. Займатися або скейтбордом, або шахами, або тенісом, будь-який вибір, сучасний розвиток молоді, щоб ми давали молоді цей вибір і пропонували займатися якоюсь активністю. Також зараз дуже велика частина нашої країни тримається на волонтерстві. Це вже як дотичність до нашої, для кожного громадянина. Він долучається до волонтерства, і це як треба все це доносити до кожного, до кожної молодої людини, що волонтерство – це Україна, волонтерство – це кожен, хто живе в Україні, і без волонтерства наша країна може не вистояти. Ось зараз у нас дуже скрутні часи, і от цей момент допомоги, він дуже важливий. І другий момент – це все ж таки, щоб всі поважали закон. Я от до влади хочу звернутися, да, так як представник влади. От також те, що Надя розповідала, що люди, чоловіки поїхали, хтось поїхав за кордон, хтось, хлопці, саме хлопці виїхали за кордон. Особиста моя думка, у мене за весь цей час не одного разу не було на думці, щоб виїхати за кордон нелегально і не повернутися, тому що це проти закону. І от якщо б кожен можновладець, кожен депутат, кожен, хто сидить у владі, пам'ятав, що таке закон, можливо, б у нас не було війни. І от якщо ми будемо так по закону жити і притримуватись закону, то і молодь, і все в нас буде розвиватись і продовжуватись життя нашої країни. Дякую. Ваше. Ну, я не хотів ще майбутнє і ще хотів депутат додати, ну, це от постійний от наратив. Боротьба з корупцією. Треба з нею боротися. Всі тільки кажуть просто, але ну, якось складновато. Дати, це я пішов. Дати редбула тобі. Дякую. Дякую, Віктор. Переміщуємося в центр України, місто Кропивницький, Жень. Так, всім доброго вечора. Та. Кропивницький in the house. Да, дякую. Тут питання до тебе, що ви теж стали гуманітарним містом, який приймав купу ВПО, типу всі проїжджали, зупинялися, ну, прям центр
країни, один із самих захищених місць. Так? Просто максимальна кількість людей була в Кропивницькому. Так, ну тобто, да. Чи було так само в Полтаві, що всі приїхали, почекали назад, чи вперед, чи залишилися, асиміляція, розвиток і т.д. Як у вас зараз, завтра, післязавтра вообще існує? Ні, ну я скажу, мабуть, як усі зараз кажуть на це питання, у нас як у всіх, насправді ми знаходимося в тій самій країні, як і ви, але ми знаходимося в центрі самої України, ми є географічним центром, дуже багато людей заїхало, якась частина з них повернулася додому, але якась частина лишилася, і те, що я бачу в себе в місті, що людям не вистачає саме ось цієї сучасності, от, в принципі, те, що ми робимо, розкачку вуличних культур, цього людям не вистачає. І, в принципі, про те, що ми зараз говоримо, от, реально все, що хлопці, дівчата кажуть, ми всі, ну, ми все це робимо. І насправді, я думаю, що виїзд молоді – це тимчасова справа. У мене дуже багато знайомих, які були за кордоном, там жили за кордоном, виїжджали, вони повернулися, і всі в один голос кажуть, що ну, найкраща країна, як з неї можна виїхати і так далі, і тому подібне. А все, що можемо ми зробити, це реально просто продовжувати те, що ми робимо. Молоді не тільки говорити, а й показувати, що є просто маса можливостей. І те, що я тобі казав ще, коли там кофебрейк був, що ну, ті, хто розуміють, просто ну, ви реально робите дуже велику справу. І навіть люди, які за кордоном, вони можуть просто заздрити реально тому, що тут відбувається. Реально. Дякую. Ну, а взагалі-то, типу, Кропивницький зараз як, типу, ну, він став більше, типу, можливості стало більше, бо такі міста маленькі, які до цього там потерпали від того ж, тієї ж проблеми, що самореалізація складна, умов немає, всі, типу, то Київ, хто в Одеса, ну, типу, завжди було так. Всі, хто на сході, в Харків або Дніпро, да? Всі, хто там в центрі, Київ, всі, хто на півдні, Одеса, да? Типу, всі, хто на заході, до Львова. Типу, як зараз? Ну, насправді, тут же ж розуміння того, що, слава Богу, в Кропивницькому все безпечно. І люди, які розуміють, що вони хочуть там більше у спокійному місті жити, то вони їдуть до Кропивницького. І вже залишаються там. Дуже ну, прикольно, що люди, там, наприклад, з Харкова, там просто ну, по своїй діяльності, вони приїхали, у нас, наприклад, в місті такого гуртка капуера немає. Вони приїхали, діти там займалися капуерою, у мене там подруга, вони є в Києві, гурток капуери, вони типу, Юлки, а чого у вас немає капуери? Я кажу, ну не знаю, типу, коротше. Да, типу, і ми почали, ну, типу, це дає новий поштовх у розвитку якихось там напрямків і так далі, і тому подібне. На минулому тижні до нас завітала жінка, їй вже, здається, за 60 років, і вони на базі нашої творчої майстерні зробили гурток для пенсіонерів, куди можуть прийти пенсіонери, поспілкуватися, там у них є там якісь сумісні штуки, які можуть поробити, і їх об'єднується там на фоні спорту, типу, коротше. І вона прийшла, вони, здається, з Полтавської області, коротше, подивилась, каже, ну це супер круто. Кажу, та ну вам низький уклін, те, що ви робите, це просто супер для людей. Круто, дякую. Давайте переміщуємось в місто Луцьк. Це от прям Волинь, інший західний стайл, теж прикордонне місто, дуже багато університети є, теж типу, місто живе. Наскільки я бачив за останні там 4 місяці, був 3 рази. І дивився, як це все працює. Дуже місто живе, дуже цікаво. І що завтра є? Типу, післязавтра? Чи надальше вже думаєте? Дякую, Ігоре, за слово. А тобі, в першу чергу, тобі респект, бо ти, напевно, теж є прикладом для нас всіх, бо ти як своєрідний ментор, який задає планку, як робити навколо, створювати ті умови, яких буде завтра розвиватися і молодіжна культура, і, в принципі, буде прикладом для молоді бути сміливішими, бо це, напевно, найбільше виклик на сьогоднішній день, бо дуже багато страхів, дуже багато є психологічних оцих ударів для молоді, як формування особистості. І точно те саме я в Луцьку стикаюся, бо місто Луцьк, то є, ну, по великому рахунку, доволі молоде місто. Є два виші з кількістю орієнтовно вдвох, якщо в сукупності взяти близько 12 тисяч студентів молоді. Є різні просвітницькі різні освітні заклади.
молодіжних центрів, аж 3 штуки вже на сьогоднішній день є. Є дуже великий, один найбільший музей українського сучасного мистецтва, і теж дуже правильна штука, яка з'явилася доволі недавно в місті. І, в принципі, життя в місті вирує, тим більше, якщо взяти загальну кількість населення, це 250 тисяч, плюс орієнтовно близько 30 тисяч було в ВПО. На сьогоднішній день які лишилися, принаймні, в теренах міста. І, власне, життя доволі таке є активним і прогресивним. І тим більше, якщо стосується що молоді, бо багато згадували про можливість тої міграції, як і внутрішньої, так і десь за кордон, то я б сказав би, власне, навіть судячи по власному оточенню, бо доволі сам активний в місті, і сам знаю багатьох, і мене так само багато знають. І розумію, наскільки навіть мої однолітки, друзі, які поїхали, наприклад, там до Києва того самого, в напрямок IT чи в креативній індустрії себе розвивати, навіть з початком війни вони вернулися в Луцьк, хоч вони навіть перед війною так само замислювалися про можливість працювати, власне, з менших міст, провінційних міст. І навіть буквально сьогодні, навіть і вчора, так само зустрів людей і в місті Луцьку, і їхаючи дорогою до Львова. В місті Луцьку зустрів хлопця, який приїхав з Києва до Луцька, бо йому дуже сподобалася просто прогулянка по місту. Він приїхав до друзів в гості, він займається там галерист, збирає, купує тут мистецькі твори. І собі теж намагається якийсь цікавий творчий процес організувати. Він, направду, вже 2 роки так само в Луцьку проживає і кайфує настільки, що там просто хана. Їхала до Львова, їхала зі мною одна дівчина одна, яка з чоловіком, одружившись, відгуляла весілля і на другий день приїхала до Луцька, і теж 2 роки вже в Луцьку проживають, творять креативно свої справи. І ну, це хороші приклади, я їх не шукав, вони самі потрапляються, вони буквально мало не щодня. І це теж хороший приклад, тим більше я особисто працюю в громадському просторі доволі теж активно, я співпрацюю і дотичний до департаменту молоді і спорту міської ради Луцька. І розумію, наскільки там є різних багато процесів. І зараз ми, напевно, дуже в гарному становищі, бо моє оточення частково, його до нього теж дотикається. Є громадська організація новостворена, їй буквально 2 роки було 21 лютого 22-го року, за день до війни, була створена алгоритм дії, про яку, думаю, сьогодні теж чули неодноразово. І ці хлопці, вони друзі мої так само з дитинства, яких знаю, вони зараз правильні кроки зробили, настільки вдало, що вони об'єднують навколо правильні синергії. Тих людей, направду, зараз там ми навіть створюємо по типу Urban Space 100 Франківського в Луцьку місто кафе. І навіть на базі організації у нас цього соціального кафе за останній місяць тільки опрацювали людей, що ми там з доволі легкістю маємо вже більше 100 людей, які готові вкластися в це саме кафе. І ці люди, це віком орієнтовно там від 30 до 40 років. Ці люди дають так само приклад. І ну, вони готові генеруватися, об'єднатися і вже створювати той самий формат, показати, як молодь може розвиватися. Я так само там на базі одного молодіжного центру і громадської організації, бо я рахую, що от, власне, дуже класна синергія, коли, от, можливо, не знаю, як наскільки тут правильно вся будова відбувається в урбан-кемпі. Комунальний заклад співпраці з громадськими організаціями і плюс власне, місцевими органами влади може формувати власне, ті приклади, залучати тих самих інвестицій під розвиток тих молодіжних ініціатив. Ми навіть банально на того тижня створювали більш освітній формат волонтерського хабу, який буде навчати молодь, власне, які є види, різновиди тих самих волонтерської діяльності, бо їх дуже є багато. Бо зараз всі переважно звикли, та є потреба зібрати кошти, та і нажав телефон, побіг. І ми розуміємо, що так само переважна більшість волонтерських хабів, які є в місті, там вони переважно і займаються менеджерством, збиранням коштів, закриванням тих потреб. Але є молодь, яка ж просто ходить по місту, нічого не робить, там вони шукають, де себе задіяти. Це та сама відповідальність. І вони ж, про що ми говоримо, яке буде завтра майбутнє, коли вони не знають, яким чином свою відповідальність здобувати. Коли ми ходимо, говоримо про те, що є проблема, а інші діти, молоді, та, ходять, не знають, а як цю проблему закрити, бо нема ментора, який прийде, візьме за руку і покаже, яким чином цю процесію робити. Та ми серед вас, і тут всі присутні, напевно, то є ментори, які мають брати цих дітей, показувати, яким чином працювати, показувати шлях, малювати цей шлях на стіні і формувати цю всю політику праці. Ну, слава Богу, я кайфую від того, що в мене в Луцьку, слава Богу, формується ця ком'юніті. Бо це ком'юніті в деякій мірі, там ще 2 роки тому, ну, наприклад, ну, воно було, кожен там мав свій куточок, кожен в своєму куточку займається. Я розумію, що там по Україні таких прикладів дуже багато, а в деякій мірі Львів, можливо, став, бо в Львів є якісь такі от ворота, можливо, там правильного сприйняття, можливо, взаємодій, комунікацій, і воно, можливо, частково на Луцьк впливає, бо ми в Луцьку теж доволі такі горді, самовиті волиняки, які хочуть своє добити, і ми, так, всі українці в деякій мірі.
Але, ну, слава Богу, змінюються ці процеси. І змінюються завдяки самим молодим людям. І думаю, що таких процесів треба чимкомога більше робити і брати відповідальність. Не казати, що хтось погано робить, а покажи своїм прикладом, як це робити. І от Єгор є той хороший приклад, який робить і правильні нюанси, і деталі. І навіть саме, думаю, співпраця наша по Луцьку буде дуже мати гарний плацдарм. І для цього треба нам дуже плідно лупашити і не спинятися, бо то дуже важливо. Дякую. Згоден. Да, приклад має дуже, ну, приклад це вообще самий крутий момент залучення будь-кого кудись. Ну, якщо є класний приклад, він круто працює. У Луцьку в даному випадку дуже велика історія хіп-хопу вуличної культури. Це потужна креативна історія, дивлячись на тих людей, які повиходили в Луцьку, але вони ж поїхали теж, це теж проблема. Але, типу, повертаємось до ваших сусідів у Рівне. Це гарний приклад. Вікторія Мартинюк. Це дуже, у тебе дуже класний приклад. І ти вже так більш інтегрована в стріт-калчер, більш вже спілкуєшся на такі, знаєш, типу, стратегічні штуки. І, ну, сама створила такий суперпродукт, продавши свої квартири теж під час війни. І цей приклад, типу, надихає реально. Це, ну, не просто. Там у нашого Сашу є спільний знайомий Діма, якийсь там скільки там квартир вже продав, щоб Атлас Вікенд зробити. От Віка з цієї касти квартира продавців на власну справу. От що у Рівному, теж такий мувмент був, що приїхала тьма людей. Залишилось хтось назад, хтось вперед, типу, як ти створюєш умови. Я знаю, що ти і в області працюєш, типу, намагаєшся прям, ну, коротше, воїн світла максимальний. Дякую. Я хотіла дуже поспорити з Львовом, коли вони сказали, ні, закінчиться війна, з Львова ніхто не буде їхати. В нас ця проблема була до війни. Ми в дуже супер незручному географічному положенні, відповідно до того, що від нас молодь їде, їхала завжди. Не хочу цього казати, не буду цього казати. 200 кілометрів Львів, 300 кілометрів Рівне, 300 кілометрів Польща. Що в тому Рівному робити? В нас є не мем, в нас є такий, знаєте, постійний вайб. В Рівному нема куди піти. От він є постійно, молодь так постійно говорить. Я тричі в тиждень мінімум від когось мушу з молоді, з підлітків це почути. Це, типу, це така нормальна стандартна фраза, на жаль. І от заради цього нема куди піти, наша молодь їде постійно. Звісно, війна додавила цього, школярі, хлопці не бачать свого майбутнього в своєму місті. Вони впевнені, що вони будуть поступати за кордон, щоб встигнути туди переїхати. А це, типу, якби було, ну, типу, як є. Я дуже щаслива, я зараз дуже багато аналізую, що я продала квартиру і зробила ремонт, і відкрила свій центр. А тепер буде пш, за місяць до війни. Типу, тобто, тако, я стою 25 лютого посеред свого центру, розумію, що я сюди вклала десь орієнтовно 1 мільйон, забрати я можу орієнтовно апаратури на 40 тисяч, але це тоді казалось так багато, я зможу 40 тисяч звідси забрати. Всі друзі, знайомі дзвонять, Віка, виїжджай, а я стою, мене отут, знаєте, приклеїло, я не можу. Я взяла на себе відповідальність, в мене повірили люди, мені хтось з друзів давав 1000 гривень на це. І, типу, я не можу звідси поїхати, мене це стримало. І я зараз безмежно щаслива, що в мене цей якір був. Хтось сказав, це погано, що в тебе є якір, бо ти б тако собі виїхала б і все. Але я вважаю, що це добре. І що далі? Взагалі, до війни, ну, це була ж, ну, типу, одна ціль створення центру, це було показати своїм прикладом, що в Рівному є куди піти. В нас, ну, Луцьк, місто, такий брат поруч, але нам до них, вибачте, знаєте цих два слова, да? От, і в нас немає молодіжного центру, ні одного, жодного нема. Але до нас приходить молодіжні організації, а можна у вас зал, ми у вас захід зробимо? Можна. А можна у вас апаратуру, ми десь там попросили там захід? Можна. Ми виконуємо цю функцію.
просто так, бо Віка так хоче. Бо Віка хоче, щоб про центр знали, просто туди приходили молодь, підлітки потусити. Тобто, навіть коли зимою мені треба включити опалення і заплатити за це за день 2000 гривень, я все одно даю зал безкоштовно, молодь приходить, робить свій захід. Для того я це роблю, щоб вони більш не казали, нема куди піти. Для того я буду робити літній простір, щоб вони от просто, їм треба потусити, просто їм треба десь зібратися, просто їм треба десь чимось обмінятися інформацією, настроєм і все інше. І ще скажу за як розвиватися. В плані того, що ми повинні давати молоді, підліткам розуміння, що тут вони можуть заробити гарну зарплату. Ну, все. З якою вони зможуть, я не знаю, взяти розстрочку на квартиру і закривати свої базові потреби. За чим їдуть в Польщу на полуницю? Закрити свої базові потреби. Ну, сорі, в мене просто зараз працює декілька адміністраторів, вони всі були в Польщі. Слава Богу, повернулися. Але вони всі були на сезонних роботах. Тобто ми повинні давати своїм молоді гарні приклади реалізації. Так само мої колеги, які чогось більшого досягли, вони не просто десь працювали, вони повернулися. Тому що вони не мали там такої реалізації в Польщі, в Німеччині, ще десь, як вони її мали тут. Не, а подивилися, ми там, ну, ми там ніхто, вони повернулись. Тобто ми повинні давати розуміння, що ти можеш стати кимось. Ось. І на останок, напевно, це що в мене зараз є команда з 20 людей. Всі мають шанс заробляти достойно, дехто заробляє там вже дуже достойно. І в мене з команди не виїхав ніхто. Я надіюсь, що мій якір і моя історія повпливала і на них, і ми зараз лише ростемо і лише рухаємось вперед. Це ваш раунд. А от, ну, це супер приклад, тому ти тут, тому ти з нами, і то і це важливо шерити. Ми розказуємо про тебе дуже багато всюди нашим фундаціям, за якими ми працюємо, що є Вікторія, що вона тут таке робить, що це нереальний типу двіжок, який вставляєш, показуєш, і вона заряджає. От зараз зарядила конкретно, це типу потужна історія. Але є, типу, ну, це є умови, школи працюють там і все остальне. А от зараз ми повертаємось в Харків, і, ну, Валера подитожить таким, типу, Валері, мікрофон. Да, питання складне. Харків – це буквально фронт, це в принципі, фронтлайн з мільйоном людей живучих, які живуть в місті, повернулися. Типу, величезне місто, яке кожен день, типу, ну, типу, тривога, то взагалі просто немає ніякого, в принципі, психологічного тиску вже на харків'ян. Залізобетон максимальний. І там, ну, постійно, коли ми спілкуємось, готуємось форум, типу, Валера завжди виконує функцію вийти з зони комфорту. Максимально, типу. Ви взагалі не про то думаєте, там сидите у Львові, а ти там в Києві, що ви там дивитесь, типу. Тут взагалі, тут просто скоро всі підемо, типу, разом. Ну, там, це така реальність, типу. Але в цілому ми намагаємось теж рухати в Харкові двіж, типу, робимо, забудь, без світу, ну, є кейс, типу, 22-й рік, грудень, приїжджаємо, фестиваль, там, наче все, вроді, приїжджають, щось, якийсь космос відбувається, прильот зранку, типу, не світла, не води, і Валера з генераторами бігає, ми зараз їх... Ну, давай, Валера. Да, це дійсно була така історія. Дуже дякую, що надали слово. Я б хотів би спочатку звернутися до статистики. Да? Якщо, ну, вуличні культури, вони пішли з міста Харкова. І був епогеєм, я думаю, що десь 2021 рік, це коли моя мрія зробити такий фестиваль, який був би максимально соціально доступним, в якому можливо збирати всі напрямки вуличних культур. Це була Street Culture Games, це тестовий був сезон, він у нас проходив з трьох відбіркових турів, і один був фінальний.
І якщо брати статистику, уявіть собі, це вже мрії побудовані урбан-парки, на яких збираються 15 одночасно напрямків вуличних культур, в кожному проводиться свій захід, і це збирає тільки користувачів більше ніж 1000, які приходять з різних... Тут малюються графіті, там б'ються діджеї, там... Даже ми залучили, у нас дуже круті фінгербордісти, які змагаються на скейтах, на цих, на пальцях. Це 4 основних напрямки райд-культури, да, BMX, ролерблейдинг, скути, скейти. Дуже там у них йде одна подія за іншою, всі комунікаціють один з іншим. Да. Це і стрітбол, і вуличний футбол, і чемпіонат з паркуру і так далі. І я розумію, що далі було би, ну, це можна привносити в кожне місто нашої країни, да? Але коли прийшла війна, я розумію, що, ну, це знаєте, як у вас є крута ваза, і вона розбивається. І ти, ну, по типу, ти можеш її так скласти, вона вроді і як би то стоїть, і ти бачиш, ну, вроді ж вона там, ваза, як і була, да? Але ти розумієш, що ця ваза розбита. І зараз ми в такій ситуації, коли, ну, я навіть як організатор не можу ризикувати людьми і робити все це на вулиці, в відкритих просторах, там би збиралися. Ми, ну, звикли, що у нас збирається 1000 людей, 500 людей, 3000 людей на Street Culture Games. Брейкідс – це взагалі така... подія, коли 2 дні іде, весь Харків знає, ага, там на Хатобі проходиться у нас театр опери та балету, і там проходить івент, і мені треба туди попасти, подивитися, ну, це прямо арена построєна, всі можуть подивитися з різних районів, всі приїжджають з різних міст, міжнародні гості і так далі. І зараз я розумію, що це неможливо зробити, і моє відчуття всього... Треба ще, ну, до цього всього додати, є фронтлайн. І він, на жаль, забирає дуже багато потужних міст. І це і Чернігов, який розвивався, дуже багато шкіл. Це і Суми, Сумська область, це Харків. Я вже не говорю про Донецьку, Луганську область. Да? Хоча і... були і окуповані сам Донецьк і Луганськ, але в областях розвивався, да, вулична культура. Це приклад величезний Лисичанська, там теж була молодь, яка займалася вуличними культурами і так далі. І трохи було в Константинівці. В Бахмуті хлопці були, які просували брейкінг, там є дуже гарна, крутезна школа була. І так далі. І я розумію, що йдемо далі. Запоріжжя, Херсон, Миколаїв. Та ж сама ситуація зараз ускладнила ситуація і в Одесі. Да, і так далі. І ми розуміємо, що якщо до цього це була конкурентна середовище, да, коли о, ми там харків'яни зробили такий івент, там хтось там, наприклад, в Миколаєві робить свій, да, і ми якби... Ну, якби конкуруємо, да, приїжджаємо, ага, там якусь фішку хтось зробив і так далі. Зараз настає інший час, і це треба всім усвідомити, треба будувати амбрелу. Це коли ти по всій Україні робиш, об'єднуючи якийсь фактор. Тому один місяць тому назад... Була дуже цікава подія, це Breaking Forum. І перше ми зараз робимо, тестуємо, і я думаю, що це буде працювати. Це величезна амбрела, яка б була потужною системою для брейкінгу взагалі по всій країні. Така ж сама ситуація повинна відбуватися і в вуличних культурах. Але я ще настоюю на тому, що це замало. Туди треба доєднувати спортивну складову, туди треба додавати громадську складову, тому що є багато молодіжних організацій, які займаються розвитком молоді. І треба комунікувати таким чином, щоб і себе презентувати, але і є багато інших кейсів, які були б useful, да, там додатково розвивали би молодь і так далі. Саме головне, щоб вона розвивалася, тому що
інший вік, да, мій син, йому 15 років. І я розумію, там 2 роки він був в цьому, в корону сиділи, всі клацали. Зараз його школу розбомбили, корпус, де вони, тому що він знаходиться в такому районі, куди приліти були, не відновляється навчання, вже пішов третій рік. І я розумію, що в оцей відрізок часу, це там скільки там, 4-5 років, да, коли є соушал, да, я розумію, що він там побігав, щось намалювали, їм там підзатильники далі і так далі. Цього всього, ну, не відбувається, да. І наступний чин, там зараз там пойдуть дівчата, якось знайомитися, де? В цьому, в інтернеті. Да, і так далі. І я думаю, що зараз треба робити, система дуже потужна, це робити перше амбрелу, і наступна система робити, якщо в місті можливо зробити, як тут, урбан-центр, треба робити урбан-центр. Якщо у вас можливо трохи менший, але урбан-центр, його повинні робити, розвивати, комунікувати і так далі. Якщо міста фронтлайні, треба робити капсульні, невеличкі, 150, 200, 250 метрів, але залучати молодь і її розвивати, ну, щоб ці були місця, ну, максимально безпечні. Я за амбрелу і за те, щоб будувати наступний 25-й, трохи зачепити 24-го року, але 25-й присвятити всім, щоб зробити потужну систему по типу федеративної або по типу організаційної, не просто там юзати громадські, да, виступати як громадські діячі, а щоб ми ще були і потужною системою, яка будувала би і, можливо, і комерційну складову, тому що тоді відкривається, ти правильно говориш, о тому, що вони не залишаються. Вони там приймали участь, і потім вони доходять до університету, йдуть туди і забрасують. Тому що тут немає, там, можливо, якихось там майбутнього, грошей, там, якихось там інших справ, але ми розуміємо, це зараз світ змінюється, і зараз креативні індустрії, це буде мейном. Це і інстаграм-блогери, і як то там зуміри і так далі, і все це повинно бути професійним, і чому ні, це робити і тут. Дуже дякую. Да, дякую, Валер. Зроблю такий висновок, ми поговорили з вами одну годину рівно. Все, що я почув, в принципі, це те, що є в вуличній культурі, те, що ми наші цінності, всі, типу, взагалі на максимальному позитиві вірять в те, що, типу, все буде, не дивлячись на піздець, який відбувається. Да, там, за типу, нашу панельну дискусію Паша 4 рази знімалася повітряна тривога. Це, ну, такі реалії. Я згоден з усім, що перше, це, типу, приклад. Якщо показуємо приклад, всі будуть: о, там що, дивись, які люди, нафіг їхати, не треба нікуди їхати. Друге, це умови, створювати умови. Дай Боже, щоб кожна Віка була в такому місті, як Віка. Віку в кожне місто. Да, Вікторію, перемогу в кожне місто. Ось, тобто, бути цікавими, тобто будувати систему, будувати амбрело. Від себе я додам, що, ну, як Саша каже, що кожного Сашу в кожне місто, це ж треба, щоб качати системно. Саня просто цей рюкзачок, який він несе, це дуже складно бути, як там Вітя про владу сказав і пішов. Це складно. Бути з рюкзаком відповідальності народного депутата або місцевого депутата, або взагалі бути просто в цій системі і постійно, ну, типу, триматися отак от, знаєш, і завжди парашут розкривається, і ти отак от і т.д. Це складно, але, типу, ну, приклади. Чим більше прикладів, тим, типу, більше буде умов. Понятно, що наша влада на місцевих рівнях, на обласних рівнях зайнята війною, та, і, типа, ну, це реальність. Це мейн – війна, і всі вирішають це питання. Типа. Ось, наша задача громадського сектору, в даному випадку стріт-спорт, вулична культура, креативна індустрія, де це все, ви бачили сьогодні презентацію, ми тут дослідження робили, це прямо, знаєте,
Раніше нам питали, що ви робите, типу, ми їм показували відоси, а, понятно. Типу, а нафіга ви це робите? Ну, окей, ми вам розклали, типу, а для чого ви це робите? А як ви це робите? І потім стає зрозуміло, що це вже вибудована система. Якщо раніше Street Culture качала нішу, щоб нас просто вообще, типу, ну, якось поважали, то зараз ми будемо качати амбрелу. Ми розкриваємо парасольку, всі за неї заходять, наш досвід ми віддаємо, будуємо систему. Якщо будується система, будуються приклади, будуються умови, ми зупиняємось і аналізуємо, стратегуємо, ми професіонали. Це професійний підхід. І в даному випадку, підтожу просто висновок типу цього, що в принципі, ну, я думав, що буде гірше, насправді, бо різне, ми з різних взагалі місць і з різних, з одної тусовки, але в цілому, типу, якщо ми будемо виглядати потужно, системно, креативно, красиво, будуть прикольні простори, буде крутий дизайн, буде якісна система, будуть якісні приклади, будуть приклади в великих містах і в маленьких містах, будуть якісні приклади народних депутатів, ну, взагалі, влади, тоді, типа, цей от буде цей костяк, який буде утримувати, типа, і повертати людей, і не давати виїхати, і створювати умови. Ну, взагалом, в цілому, типа, от ця амбрела, вона от розгорнулася, її треба, типу, теж втримати. Це теж складно, неймовірно, типу. Тому бажаю всім наснаги. У нас завтра ще другий день, ми всі виговоримось. Я чую, що хочуть всі поговорити ще, але нам треба ще тут трошки поговорити про Олімпік. Та, я прошу тоді всім дякую, давайте поаплодуємо. Ось, я би хотів, щоб залишився Саня, щоб трошки про Олімпік. Ну, я тут трошки, ну, зі сторони влади. Максим Бука, я б хотів тебе запросити. Ось. Богдан Калмаков, якщо Бодя ще тут. Бодя. А, Бодя тут, він, да. І Валера, хотів би теж, щоб ти залишився трошки. Що-що? Та, будь ласка, ми будемо спілкуватися, у нас просто час уже, типу, ну, я буду обмаль. Сам, я буду сам з собою просто розмовляти, як зазвичай. Просто. В кінці. Ні-ні, дивіться, у мене, у нас просто є зараз класні приклади, у нас є історія про Стас, а де Стас? Стас пішов, да? Стас є? Ну, окей, він не хоче, добре, я знаю, що він не хоче спілкуватися на камеру, окей. У мене, ну, Street Culture Olympic, це наш, типа, наша біль, це наша перемога, це наш шоу-кейс, репрезент. У нас є зараз буквально три приклади. Це, ну, окей, п'ять прикладів. Це, типу, саме потужний приклад брейкінг, бо багато всього досягнень є. Другий приклад почав будуватися, це скейтбордінг. Третій приклад, він не Олімпік, але, типу, спорт вищих досягнень, це паркур. Є хай-левел. Да? Є BMX фрістайл, який теж почав потрошки набирати обертів, і є одна тільки людина, яка це... Є баскетбол 3x3, який, на жаль, я не розумію, де він зараз, і т.д. і т.п. І є, типа, у Street Culture людей є, ну, зараз змінюється підхід вже до Олімпіку. Але я от Сані задам питання, і можеш, ну, відпускаємо тебе так, щоб ти просто пояснив, що Олімпік – це, ну, на твою думку, як представника, знову скажу, влади, да, що Олімпік – це, типа, це, ну, давай, простими, це круто, чи це, типа, що дає Олімпік в вуличній культурі, якщо дивитися аутсайд на неї, типа? Бо тут є дві відповіді. Одна коротка, інша довша, ну, знову ж таки, тут, да. Та, яка більш коротка, то в цілому система підтримки спорту побудована в Україні, ну, в першу чергу, олімпійського, а потім всього остального. Тому що у нас пострадянський, якби, модель залишилася, в радянській моделі важливо, прямо в міністерстві є такий критерій чоловіка медалі. Типу, вони не скриваються. Тобто є, от нам от було стільки людина медалей, стало стільки то людина медалей. Тому з точки зору цього є певна формула, по якій фінансуються федерації. Звичайно, що в першу чергу олімпійські, а потім, ну, не олімпійські види спорту, вони, типу, менш круті з точки зору побудови системи. Тому
Коротка відповідь. Будучи олімпійським видом спорту, це гарантоване фінансування, є там певна формула у міністерства. Тому це круто, цього треба досягати. Це буде посилювати сам вид спорту. Довга відповідь. Мені здається, що в цілому, я так заглянув все-таки на 10 років вперед, я думаю, що сам підхід держави поміняється. Є сильні люди, які, ну, ви ж самі бачите, федерації, вони помирають, вони, ну, часто є модель життєвого циклу Адізеса, і вони вже в періоді старіння. Тобто, якби не було спортсменів і чемпіонатів, взагалі було б ідеально, взагалі, щоб їх ніхто не трогав. От, типу, це характерна якби, риса помираючої, ну, системи. Відповідно, все більше і більше лідерів думок, які все більше впливають на спорт, які бачать там клубну модель чи масовий спорт. Тобто, з часом ми перейдемо туди, але це буде не швидко. Тому мій рекомендейшн і то, що там ми намагаємося пушити, треба заходити, треба брати, ставати олімпійським видом спорту, вибивати гроші на себе. Далі з'являються інші проблеми. Я не знаю, чи це охопиться ця розмова, сам механізм, як вони використовуються, скільки коштують квитки кудись полетіть, хто їх купує, чому вони коштують 5 разів дорожче. Мені теж це не подобається. Я думаю, що це теж треба міняти, хоча це не мій основний профіль. Але підсумовуючи, я думаю, що треба брати те, що є. Тим більше, що зараз це дає можливість додатково захистити певні види спорту, які стають олімпійськими. І я думаю, що, завершуючи свою думку, що враховуючи, що тепер є таке, мені здається, унікальне об'єднання, яке є в Україні Street Culture, бо зрозуміло, що там є Ghetto Games, є інша історія, але мені здається, що в Україні, на мою суб'єктивну думку, воно більш інституціоналізовано вже. Тобто ти думаєш, ваша команда думає вже про амбрелу, як ви збираєте брейкінг уже, щоб інституційно зробити. Український культурний фонд, ви навчали тих, хто буде подаватися далі на це. Тобто у нас, мені здається, це набагато більш інституціоналізовано, і це наша сильна риса. І просто потім, коли всі зайдуть туди, то нагадаю, що кожного виду спорту є теж голоси, коли вибирається очільник Національного олімпійського комітету. І я думаю, що це в тому числі важливо, щоб, буду політичною мовою казати, щоб через 5 років виторгувати для Street Culture більше в обмін на голоси, пробачте, говорю як депутат, але, ну, це реальність. Тобто, щоб Street Culture сказав, ми хочемо, щоб у нас було там, не знаю, 5% фінансування від всього фінансування на олімпійські види спорту, бо по-іншому за вас не проголосуємо. І виторговують собі, ну, толкатися локтями, бо це молоді види спорту, які поки що здаються всім іншим не такими сильними, хоча вони більш візуально цікаві, тому Олімпійський комітет, я думаю, підтягує до себе. Це все, що я хотів сказати. Дякую. Дякую, Сань. Відпускаємо тебе, дуже дякую. А, окей. Я так розкину одразу з брейкінга, да, бо, типу, всі навколо кажуть брейкінг, це заслуга вже великої команди, системної роботи, типу, і наш перший результат – це Cancel Русні. Да, типу, це вже, типу, це наш войс, який був 2 роки безперервної боротьби. І це, типу, дуже складно. Типу, на, тримати фронт, бачити Русню на закордонних батлах, типу, які переодягаються в азербайджанські тренерів, типу, хтось там тренер Казахстана, і ти їх би бачиш, вони всі шорхаються від тебе і т.д., але в цілому цей Cancel Russia відбувся завдяки, ну, командній роботі і федерація, і збірна, яка їздить, і войси, і Міністерство спорту тиск, і НОКовський тиск, і, типу, суспільний тиск, типу, бо ми їздимо, і хтось танцює, а хтось ходить і дипломатію робить, типу, да? А хтось там, типу, допускає русських, і ми на нього тиснемо, що кажемо, ну, чувак, ми не приїдемо просто туди. Ну, він розуміє, що збірна України не приїде, якщо вона не приїде. Ну, і таких от моментів дипломатичних було багато. І це, типу, перше наше досягнення і як виду спорту. Да? Друге досягнення, що так, ми пройшли цю інституцію, тут я згоден з Сашком, що дійсно, коли заходиш в спорт вищих досягнень, а спорт вищих досягнень – це коли ти йдеш, типу, до Олімпіади, до перемоги. Якщо є масовий спорт, це от стріт-калчер спортивною мовою – це масовий спорт.
Типу, ми залучаємо всі види спорту одночасно, велику кількість людей в цілому. І потім вже з масового спорту вони текуть в спорт вищих досягнень, кому це подобається, хто хоче бути Майкл Джорданом, Майклом Тайсоном і т.д. і т.п. Або Андрієм Шевченко, Іліною Світоліною і Богданом Ковмаковим, наприклад. Так? Ну, в принципі, Бодя вже досягнув того, що люди там роками, десятиліттями готуються просто на чемпіонат світу, а чувак просто поїхав бах-бах-бах, типу World Games, чемпіонат світу по паркуру, типу, на мотивації, понятно, що це нелегкий труд і все таке, але це рівень. І от брейкінг, наприклад, ну я буду як модератор і намагаюся скоротити long story short, як каже Сашко, вчусь цієї методиці. Так от, там, якщо подивитися на наш там зростання з 16-го року, як ми почали, там в Олімпік пішли, в Youth Olympic. Дуже повільно все, бо повільна федерація, вона не брейк-федерація, це макро-федерація танцювального спорту worldwide і Всеукраїнська федерація танцювального спорту. Це дуже складний виклик для нас, бо ми ввійшли, майбутнє увійшло в минуле. Ну, це дуже складно. Ну, це банально просто порог віку в олімпійському спорті, менеджмент від 50. Ми, типу, 30-річні, від 30 до 40, типу, 30 до 40, тоді не було ще до 30, розумієш? І зараз ми розуміємо, що той менеджмент, який ми робимо, вони досі там називають, що це тренер. Ми менеджери, менеджмент робимо, типу, форсимо, вони не розуміють, що такі social media. Ну, тобто, взагалі просто інший світ, він пострадянський, він радянський, в принципі, як і в всіх федеративних розкладах, так і в Міністерстві спорту, яке намагається, от зараз тільки почали про це говорити, змінюється, там, змінився міністр, там, понятно, що виконує обов'язки, але вже почали ці меседжі тільки з'являтися. Да, і маємо там надію, що ця команда зможе, типу, зробити і новий закон про спорт, і системну роботу велику. Треба проробити неймовірно велику роботу. Дуже складно це все. Ну, будемо, що нам тільки залишається вірити і підтримувати для того, щоб це зробити. Але в цілому брейкінг, він зараз іде до Olympic Qualifier Series. У нас 5 людей, троє дівчат, двоє хлопців. Хочемо забрати максимальну кількість ліцензій на Олімпіаду 24-го року. У нас дві зупинки – Шанхай і Будапешт. І ми хочемо чотири ліцензії, попасти на Олімпіаду, зайти в Олімпіаду максимально з першого по там, золото, срібло, бронза або шоколадна четверта медаль. Типу, і ми виходимо з Олімпіади, бо у 28-му році нас нема. Нас немає, і ми будемо в форматі шоу-кейс. Є, звісно, МОК і організації кажуть, що типу, у вас ще є шанси, типу, як пройде Олімпіада 24-го року. Але всі вже розуміють, що ми виходимо, але ми є в всесвітніх іграх, у всіх континентальних іграх. Тобто ми за 23-й рік пройшли неймовірний шлях всіх континентальних ігр, суддівства високого рівня. У нас друга категорія виду спорту, тобто в олімпійському спорту є перша категорія, друга і третя. Коли ти заходиш як новий спорт, це третя. Потім років 10 треба попрацювати, ти в другій. Але ми, типу, за рік в другу, тобто набрали по формулі одразу в другу. Далі це тільки перша. І нам за 23-й рік не вистачило 500 балів, щоб попасти в першу категорію. 500 балів дає просто участь на Олімпіаді. Якщо б ми поучаснили, ми зараз поучаснуємо, ми попадаємо в першу категорію. І це, типу, ми назавжди, типу, олімпійський вид спорту. Це, типу, дуже складний шлях, ми його долаємо інституційно, системно, дуже складно все. Типу, система фінансування Мінспорту – це коли в тебе є багато грошей, які ти не можеш витратити. Ну, дійсно, ти можеш там квитки, готелі, бази, є контракти у атлетів, ну, тільки ті, які готуються на чемпіонат на високому рівні, кандидати на Олімпійські ігри. Ось. Ти знаходишся в такому, в бочці, з якою треба
правильно вміти катити. Так от перекладаєш бочку і там катиш її. Типу. І от якби наскільки ти можеш адаптуватися в цій системі, ти далі рухаєшся. І, ну, і міжнародний в спорті вищих досягнень є банальна метрика – це результат. І там все суперсухо. В нашій системі це сухо. Просто є результат – підтримка. Нема результата – іди і тренуйся. That's all. Ось, і здивлячись на те, що ми місяць назад тут саме сиділи з 20 представниками з різних міст України, з 20 областей, вже будувати нейшнл, ми розуміємо, що у нас один рік закінчився, далі уваги на нас не буде. Ми будемо і далі culture movement і т.д. і т.п. Але Олімпік, що він дає для інших, для там паркуру, скейтбордінгу, серфінгу, інших видів спорту, які попали від стріт-калчеру до Олімпіку, то це можливість, це великі можливості. Наприклад, увага брендів. У нас, наприклад, є дівчинка, у неї контракт з Nike. Типу, у неї гарний контракт з Nike, ну, прям якісний контракт. Тобто, дуже багато всього, типу, але, на жаль, в Україні під час війни це, типу, реально, от ми там з Валерою, нам, з Інтактом, з нашою всією UA Breaking командою, за підтримки Street Culture команди, менеджменту, ми всі разом тягнемо цю історію в одній бочці, отак от. Типу, і кожен раз це буде суперскладно. Плюс менеджмент федерації, плюс міністерство і т.д. і т.п. Але в цілому ми рухаємось. Як кажуть у Львові, слоган молодіжної столиці «Нелегко, але рухайся». В нашому випадку це «Піпець, але рухайся». Ну і, в принципі, Олімпік брейкінг, він, типу, це спорт вищих досягнень, і це професія атлета. Ось поки це все. Далі тоді давайте поговоримо про скейтбордінг. Що в скейтбордінгу, на правах модератора, я те знаю, що в скейтбордінгу, але так, давай... Так, питання давай конкретніше. Давай, вже пройшов час, 23-й рік, весь 23-й рік, Макс займався менеджментом атлетів, скейтбордінг-атлетів, для того, щоб їх, ну, хоч якось інтегрувати в систему відбору. І давай про результати, про процеси, про дипломатію і про, ну так. Результат, дипломатія, процес. Так, зрозумів. Як ви вже, напевно, друзі, зрозуміли, що скейтбординг тепер олімпійський вид спорту, і якось так уже стало, що це вже буде друга олімпіада, тому що перша насправді пройшла в 20-му році, фактично в 21-му через ковід, але зараз, в цьому році, в Парижі буде вже друга олімпіада, на якому офіційно представлений скейтбординг в двох категоріях – парк і стріт. От, і на відміну від брейкінгу, нас уже також і запросили через 4 роки, нас, я маю на увазі, скейтбординг, тобто ми і в 2028 році будемо в Лос-Анджелесі, да? Якщо не помиляюсь. Так, ми будемо аж в 32-му потім. Да, тобто скейтбординг насправді дуже цікавий олімпіаді, от, тому навіть не знаю, кому це більш потрібно. Для України, звісно, для українського скейтбордингу більше потрібно нам долучатися до олімпійського руху за кордоном, там, де це все організовується і там, де варяться ці всі гроші, їм навпаки, там працює зворотня залежність, їм потрібно залучати нові види спорту, такі, як являються там серфінг, скейтбординг, брейкданс, щоб залучати молодь, гроші, спонсорів, от, перегляди. Так от, повертаючись до українського олімпійського скейтбордингу, нам вдалося відправити двох українців на 4 олімпійські кваліфікації в 2023 році. Це дуже класний результат. Наші спортсмени з 6 кваліфікацій були на 4. Почалось це з Риму, потім була, якщо не помиляюсь, Швейцарія, Японія, і от буквально пару днів тому була остання кваліфікація в Об'єднаних Арабських Еміратах, в Дубаї. От, на цьому кваліфікація, в принципі, олімпійська завершується. Можливо, для наших спортсменів завершується взагалі участь в цій олімпіаді. Ну, шанси дуже маленькі потрапити саме на олімпіаду, тому що змагаються там, ну,
як в принципі по будь-якому виду спорту, найкраще у світі. От, ну, поки по нашому рівню, напевно, ми туди не потрапляємо, але подивимось. І є велика різниця між результатами, очевидно, наприклад, брейкдансу, де наші брейкдансери, правильно я кажу, брейкдансери? Біп-бої, вибачте, да, я постійно забуваю правильно казати, вибачте. Вибачте, да. То займають призові місця найвищі п'єдестали, золоті медалі, от стрітболісти також виграють. Ну, а як казати? Стас, як казати? Стрітболісти так не можна. Ну, я просто в дитинстві на Урбанії так казали у дворі. Да, да. Баскетбол 3 на 3 також займають золоті медалі, паркур золоті медалі. Да, да. А в скейтбордингу такого немає. Я не буду там виправдовувати, сказати чому, але, здається, відповідь очевидна. У нас дуже дорога, складна інфраструктура, я маю на увазі скейт-парки, це дуже складна історія, плюс очевидний фактор – це те, що у нас клімат не дуже підходящий, умовно, половину часу за рік, 6 місяців, не, ну, тренуватись нема де, просто фізично. От, але, як ви всі пам'ятаєте, там оце щось там в ДНХ побудували, якесь там. Коротше, розбивається, це був жарт. Тенденція була класна. Валера правильно сказав, що у 2021 році ми просто були на піку наших можливостей на той момент, але насправді на 2022 рік у нас були там грандіозні плани, куча бетонних скейт-парків в рамках урбан-парків, і це все на локаціях мали виникнути осередки, спортсмени, там тренування. Да. Ну, поки це все призупинено, але повертаючись до Олімпіади, сподіваюся, що все ж таки хтось із наших двох хлопців потрапить на Олімпіаду, але добре вже, що ми змогли провести комунікацію. У нас була напряму комунікація із Міжнародним олімпійським комітетом, і таким чином, до речі, що круто, ми отримали грант Олімпійської солідарності, тому наші спортсмени їздили не за свої гроші, і не, навіть не за гроші спонсорів чи міністерства, а за гроші МОКа. Що цікаво, що я не буду розписуватися, але наскільки я чув, не так уже багато українських спортсменів, от, типу олд-фешн видів спорту, отримують цей грант. Можливо, навіть там щось таке чув, що забороняють навіть подаватися на рівні НОКа. Так, було таке. Да, тому це також класна така дипломатична перемога. Плюс у нас напряму є діалог з організацією, яка є розпорядником олімпійського скейтбордингу World Skate. Ми напряму інтегровані. Ми напряму спілкуємося і доволі продуктивно з міністерством. Єдине, з ким ми не можемо знайти адекватної спільної мови, це локальна федерація. Так сталося, що як у брейкінгу розпорядниками олімпійського брейкінгу є бальні танці, у сноубордистів розпорядники олімпійського сноубордингу лижники, а у нас ролери. Тобто, і ми з усіма знайшли у світі, і там в МОКі, і в НОКі, і в Міністерстві спільну мову, тільки не з локальною ролікою федерації в Україні. Але, ну як, знайшли, але... Компромісно. Да, компромісно, але поки далі не зрозуміло, як рухатись. От. Ну, в принципі, отак, так, потрошку боремось, рухаємось, не знаю. Ні, це серйозний челендж, насправді. Так, да, звучить ніби, типу, щось там, де-то там щось відбулося. Насправді, для нашого виду спорту, для того, в якому стані він знаходиться, це навіть те, що хлопці поїхали туди, поїхали за грантові гроші, пряма комунікація, інтеграція з міжнародними організаціями, це, насправді, результат, ну, для нас так точно серйозний. Згоден, так. Да. Окей, добре. Тоді питання до Богдана. Богдан не інтегрован в Олімпіаду, але, типу, у нього теж паркур – це теж федерація гімнастики. Типу, тепер акробатики. А, ще й акробатики. Федерація акробатики, да, і, типу, паркур інтегрован в систему, як в Україні кажуть, не олімпійських видів спорту, хоча гімнастика теж, типу, олімпійський вид спорту, але їх там дуже багато різних.
А ви в цілому, типа, теж ти казав, що є якийсь шлях там в сторону Олімпіади, бо у вас є оцей, типа, на швидкість, бо що клаймбери, скалолазання, у них якраз оце швидкісна історія, це олімпійська штука. Тому так. В паркур на швидкість, де ти є мега чемпіон, як це зараз, не знаєш, що каже фіг в цілому, як вони? Фіг каже... Фігом. Да, так і каже. Ну, розмови були в січні, що ми будемо як шоу-кейс для Олімпіади, але це не відбулося, я не знаю, що там за історія. Типу, навіть ніякої інформації. Французький вид спорту не буде шоу-кейсом на Олімпіаду, не буде. Ну, якось так. Ну, тобто, взагалі нічого. Навіть не буде паркур-шоу, типу, якогось на відкритті. Навіть такого. Як брейкінг в Олімпіаді в Штатах. Це теж, типу, дуже дивна історія, але окей. Ну, якось так, щодо паркуру. Ну і все, типу, тобто в World Games тільки? Так, World Games є, 25-му, але Олімпіади поки взагалі нічого. Нічого не буде, вони, типу, не рухаються питання, Всесвітня федерація. Я так розумію, може десь там... Всередині, може десь якийсь, але до нас нічого не доходить. Ну, тобто. Ну, а в інших країнах якось повпливало на паркур, що він став, типу, спортом вищих досягнень? Ну, приклади країн є? Так, є, але, ну, як у людей з'являються, у інших, це Італія, Нідерланди, ну, тобто, більше спонсорів. Та сама Швеція, але... Ну, тобто, почали будуватися паркур-центри, ну, такого рівня, щоб підготовки, щоб готувати чемпіонів. Є таке, типу? От ти тренуєшся там в Чехії постійно. Я б не сказав. Це те, що в Чехії, це все з ком'юніті. Ну, тобто, зали з ком'юніті. Вони вибили... Культурна тема. Вони вибили, я так зрозумів, у міської влади. Зали, тобто вони віддали їм повністю все, побудували і все взяли повністю в їхніх розпорядженнях, ну тобто клас. Якось так. Зрозуміло. Ну, а взагалі то, типа, система таких от international competition, це чемпіонат світу, World Games, то і все. Ну, і кубки світу. Кубки, ну, тобто світу. Серія кубків світу, так. Де вони відбуваються? То що, ну, в Софії, та ти їздиш? Да. В цьому році Монпельє. Фісе. І новий це буде в Софії? В Португалії. Ні, Португалі? Софію відмінили. Ну, і ще планується на цей рік чемпіонат світу, але не зрозуміло де. Чи в Софії, ні, не в Софії, в Болгарії, але місто інше. Чи в Єгипті. А, окей. Якось так. Ну, ще анонсу навіть нема. Тобто, не знаю. Зрозуміло. Два кубка точно. Добре. Ну, не знаю, як справи у баскетболу 3 на 3, але знаю, що от зараз буде, типу, IOC, Міжнародний Олімпійський комітет, створив, типу, по прикладу того, що ми з вами вже робимо десятки років, фестивалів вуличних культур, вони створили Olympic Qualifier Series. Тобто, це об'єднання, типу, баскетболу, стрітболу, брейкінгу, скейтбордінгу, BMX-у і клаймбінгу. Все разом, фестивалі на вулиці, громезні, в Шанхай ми поїдемо в травні, потім Будапешт. Це все оплачує МОК, типу, це їхня подія, вони всіх привозять, там, зі сторони брейкінгу 40 атлетів, зі сторони скейтбордингу, не знаю, там, скільки топ який там буде зі скейту, не знаєш? Що, де, куди, я прослухав, куди, які... В Шанхаї буде батл Olympic Qualifier Series, там є скейтбординг. І там об'єднується брейкінг, на одній сцені брейкінг, стрітбол, клаймбінг і скейтбординг. Так у нас пройшов пару днів тому, сьогодні от... Це от вибирають і далі топ сітка там 20 чи 40. 40 і 40, по 40 на дві дисципліни. Так, і потім вже всі отримують ліцензії на Олімпіаду. Скільки ліцензій розігрується по скейтбордингу на Olympic Qualifier Series? А, от саме на Олімпіаду потрапляють по 40 на кожну дисципліну. А скільки їде, не знаю. Ну, от на Олімпіаді 40 змагаються в кожній дисципліні. Стріт – 40 жінок, 40 чоловіків. Парк – 40 жінок. В кваліфайрах? Це на кваліфайрах? Ні, це вже на Олімпіаді. По 40. В Парижі? Да. По 40.
Коротше, 160 скейтерів. Ого. Ну, 80 жінок, 80 чоловіків, по 40 в кожній дисципліні. Це саме в Парижі? Саме на Олімпіаді в Парижі, так. А скільки їде на відбіркові останні? От, я взагалі, чесно кажучи, про цю штуку не... Я знаю, що вона є, не дізнавався, тому що, ну... Не було, скажімо так... Задачі, я поняв. Да, да. Добре. Тоді, ну, всім кажемо, що буде Olympic Qualifier Series, воно об'єднується, і кламбери там приймають участь, топові. Тобто це такий топовий фестиваль, ну, батл вуличної культури в, ну, в Шанхаї, в Будапешті, мав ще бути в Лондоні, але Лондон сказав, ми будемо робити, але без русських. Ну і, типу, вони поругалися, да, і не буде Olympic Qualifier Series в Лондоні, а китайцям, що їм пофіг, тому там буде. Будапешт теж, типа, на жаль. Маленька ремарочка. Наприклад, в Дубаї, напроти, був помічений позавчора голова Російської Федерації скейтбординга з бейджиком VIP. Так що, опа, в Дубаї трошки інша політика. Тоже, да, бачиш, як вони все поводять. Ну, коротше, це про такий, типа, Street Culture Olympic, але в цілому, от зараз ми з Валерою, до Валери питання, зараз, даже не питання, а думка. От ми почали зараз відбудовувати, розбудовувати федерацію під час війни. Це, коротше, не на часі, але ми розуміємо, що якщо ми зараз це не зробимо, то, типу, ще cancel. Ми залишимось просто як head office UA Breaking. Ну, на тому все і закінчиться. Ми будемо робити чемпіонат України і все. Формувати збірну, і всі будуть їздити. Але локальних розвитків не буде. От зараз... Дивись, можна я... Так. Зовсім інша буде думка з цього приводу. Я хочу от до всіх, навіть звернутися до всієї країни. І я довго думав, як може розвиватися, щоб не було таких траблів, з якими всі зараз, ну, всі дисципліни, однакові умови. Десь там ми натиснули більше, там брейкінг десь більш, можливо, був підготовлений, да, до старту во всі процеси олімпійської двіжухи і так далі. І я кожного разу думав, чого так відбувається. І мені здається, ми не там шукаємо відповіді, і відповідь є у нас вже, ну, умовно кажучи, з 2016 року, коли збудувалася платформа вуличних культур, яка у себе об'єднує всі напрямки, да, вуличних культур, і формується крок за кроком і окремі фестивалі, і фестивалі вуличних культур, і все це переросло вже в якісь тестувальні процеси, як Street Culture Games, але Street Culture Games – це і є неформальні Олімпійські ігри. Ну, тобто, це для ком'юніті зроблено, все це більш такий having fun і так далі. І якщо ми будемо дивитися, я більш матричний люблю підхід до всього, да? Ти не можеш, сидячи у себе вдома, відкривати краник, і оттуда тече вода. Вона не знаходиться десь у відрі за стіною. Да? Вона йде з розподільчої станції, йде по районам, мікрорайонам, по домам, по квартирам і так далі. І треба розуміти, що всі процеси, і виховання, всі процеси підготовки, вони йдуть по такій же самій системі. Все повинно розпочинатися з того, що формується, ну, наприклад, є, да, 15 різних дисциплін. Брейкінг, паркур, воркаут, скейтбордінг і так далі, і так далі. Де відповідь? Чи є представники цих напрямків, які школи в містах? Окей, з 24-6 крупних місць країни є паркур там, ну, умовно кажучи, тільки в 10. Тобі ж матриця не заповнена повністю. Чи є брейкінг у 26 містах? Ну, умовно кажучи, там 22, да, крупних міста має брейкінг. Ми повинні розуміти, що є наступне коло – це областя, там, де є маленькі міста, в яких теж можуть розвиватися ті чи інші напрямки вуличних культур. До чого все це я веду? Якщо б вся ця матриця заповнилась, перше, атлетами, клубами, школами, тренерами, умовно кажучи, кожен з організаторів відкрив би громадську організацію,
всі, які тренери ходять, все це поставив, умовно кажучи, на комерційну основу, всі б відкривали би ФОПи, або б це була якась типа товка, да, в якої працює багато людей і отримують правильну зарплатню, і так далі, і так далі. То будувалася крок за кроком би така система, яка б дозволялася розвиватися, не чекати, хтось там почув, да, Олімпійські ігри, ага, ух, я крутий денсер, я поїду, мене або там паркур круто там розбігайся. Ти не повинен займатися документами, ти не повинен займатися документами, ти повинен працювати з ком'юніті. І у нас, якщо ми беремо матрицю, у нас просто відсутня була повністю для Олімпійських ігор команда, яка займалася би документальною частиною. І це факт. І нам прийшлося, ми були всі вимушені займатися тим, що нам, ми з цим не зіштовхувалися, ми цим не займалися. І ми пішли, кожного представили там до той чи іншої федерації і так далі, і так далі. Якщо б ми все це побудували, я повертаюся знов на мій меседж, і були громезною амбрелою, і у нас би все будувалося від чемпіонатів маленького клубу до чемпіонату міста, потім міста і області, чемпіонату України, на міжнародні змагання, чемпіонату світу і так далі, до Олімпійських ігор. І якщо б вся матриця була у нас доступна, от повністю вся заповнена, то всі ці кроки, це була потужніша підготовка, форуми вуличних культур, форуми по брейкінгу, форуми по скейтбордингу, форуми, умовно кажучи, там беремо по воркауту і так далі, і так далі. Всі ці були б матриця повністю заповнена, то тоді б ми це все проходили б легко. І потужність системи була б настільки потужна, що, щоб з нами рахувалися. Коли ти приходиш і тебе, умовно там кажучи, там хто ви, якісь бібої, поки розібралися, хто, що і так далі. А якщо це була б, наприклад, національна ідея, да, яка б всі її бачили, і вона б зайшла з культурного простору таким навалом, щоб вона змітала все, то б і рахувалися б інші системи з тобою, і навпаки вони б допомагали нам і засвоєнням коштів, і допомагали б з документальною частиною. І ми б саме могли б створити організацію документальну, яка б займалась тільки документами. І допомагала б атлетам, тренерам, клубам і так далі, і так далі. Тому все ж таки ми знову повертаємося до амбрели. Що стосується брейкінгу, ну я не знаю. Ну це вже там у нас є командний жарт, це якесь синтез волонтерства якогось, постійно якісь додаються, складаються документи, якісь заповнюються форми, системи і так далі, до яких ми там зі своїм досвідом ми теж не готові. Да, там. І ми навчаємось в процесі, тому що немає на цього часу, є спринт-дистанція в 4 роки підготовки до Парижу 2024, ми зараз там четвертий рік біжимо по цій там доріжці, щоб там дістатись якісь місця для наших атлетів, щоб вони здобули, умовно кажучи, дозвіл на участь в Олімпійських іграх. І я розумію, що це дуже-дуже складна ситуація, з якою вимушені просто сталкуватися. І тут класно було б все ж таки розібратися на всіх рівнях. Але я бачу, що правильно ви говорите, чому звернули увагу. Тому що це всі, в принципі, напрямки вуличних культур, це модернізовані спортивні напрямки. І на них, ну, зараз, скажімо так, висмикнули там 3-4, да, взяли там брейкінг, сейкбординг, паркур там і так далі. На черзі буде, умовно кажучи, і воркаут, і там BMX, і так далі, і так далі, це все буде далі, тому що це сучасне,
тому що це розвивається на достатньо крутому рівні і так далі. І ми, як платформа, ми повинні готуватися прямо зараз до нових іспитів наступних 26-го, 28-го, 32-го року і так далі, і так далі. То на мене все ж таки знов ми повинні повертатися до Umbrella і її будувати, тому що вона буде допомагати одразу всім бути потужними і одразу всім відкривати не так, що хтось там царапається во всі двері, во всіх містах, да? А відкривати одним потужним ударом любу двір, в неї заходити і лайтово проходити всі процеси. Дякую. Дякую, Валер. На цьому ми закінчимо нашу панельну дискусію і наш перший день. Дуже дякую. Надіюся, всі, хто нас дивиться, всі, хто нас слухав, щось зрозуміло, як це все працює. Згодом про Umbrella будемо робити потужно Umbrella, як зараз будує ЗСУ, наша, захищає наше небо. То нам придеться захищати стрітспорт, вуличну культуру так само. Так, всім дякую. Слава Україні! Всі. І я всім глядачам нагадую, що сьогодні був наш перший день форуму. Дуже дякую, що ви всі приєдналися до нас. Ми сьогодні дізналися дуже багато цікавої інформації. До зустрічі в ефірі. Дуже вам дякую. Всім гарного настрою. Побачимось на форумі вуличних культур 2025 року. На все добре.